мало. В Луганській області майор поліції Книшев Тим Степанович. Начальник відділу криміналістичного забезпечення слідчого управління ГУНП в Луганській області, підполковник поліції Іван Юрій Борисович. Відділ ВД криміналістичного забезпечення ГУНП в Луганській області, капітан поліції Гарон Юрій Борисович. Зараз проходимо безпосередньо до будівлі, де буде здійснення вогнища. На другій стороні є упаковка, підпис «Деталюжнес». Упаковку перевірив, підпис «Л. Слепцов». Везде достирал. И вот этот вот. А на второй этаж будут подниматься? Не знаю. Бували люди, от саме в таке приміщення ми проводимо огляди місця події, фіксації цих злочинів, які вчинені РОВ. Много таких приміщень ви знаходите, ви знайшли? Так. Скажіть. На жаль, дуже багато приміщень таких є, де трималися громадян нашої держави. Без світла, з отакими, як ви можете бачити, клітками зачиняються. Без жодних нормальних умов для існування людини. Люди сплять на дерев'яних або таких або на пластових, скажімо так, ліжках. Тут взагалі постілено лише килим і все. І це іменно мирне життя? Кількість вивезених, викрадених, я розумію, що ви кваліфікуєте це як викрадення ж? Ну, для прикладу, якщо в населеному пункті було там 4 тисячі населення, то на момент, коли він був звільнений російськими окупаційними військами, десь близько половини було вивезено на територію Російської Федерації. Як думаєте, як багато з них могли бути вивезені насильно? Я вважаю, що там 80% громадян були вивезені насильно або під тиском російських військових. Якщо до вас заходить людина з автоматами, пропоную вам виїхати на територію іншої держави, то більшість громадян може просто боятися цього. Ну, там же на федерации едет. Выезжали до матери.
Хватит, чтобы мы весь час тут. Мы все время были здесь. Мы не выезжали. У нас не было, даже при желании не было возможности выехать, потому что мы семья военнослужащая. Як ставилося до вас, оскільки ви ще... Пока не знали, що ми сім'я воєнослужащого, нормально. А потім прийшлося 4 місяці прятатися. Де ховалися? Ми по-разному, переїжджали кілька разів з дому в дом. В основном детей прятали, потому что искали семью там, где дети. И мы как бы, вот я и старшая дочка, мы передвигались, а детей прятали, чтобы не видели, что там дети живут. А чому шукала сама родину? А всех вывозили семьи военнослужащих. Просто нас вломили как семью военнослужащих, там, где женщина и трое детей. Так, до войны было 4500 человек населения, осталось меньше 1000. Большинство куда поехали? Ну, многие уехали в Европу через Россию, кто смог. Многие остались в России. Некоторые вообще россияне забирали у многих документы, поэтому у них только, если выехать, только в Россию и дальше там вот эти палаточные городки, а потом миграционная служба давала паспорта и отправляли на Дальний Восток и в Сибирь. Скажите, пожалуйста, а вы человека побачили, почули уже? Почула, не побачила. Ще не побачила, почула. Ваші просто поліцькі емоції, коли ну, після окупації вдалося... Якби ще побачити, і щастя не було б менше. Взагалі, наші хлопці, дуже хотілося, щоб були живі і здорові. Ви, рідненькі, несіть службу так, як воно має бути, але залишайтеся живі та здорові, будь ласка. Як вас звати? Ганна. Ганна, а прізвище можна чи не варто? Не варто. Що, ну, от, я не обращав на це внимання, але постійно був ну, металічний, пороховий запах. А от як він сказав, Нішка, що все вже, ребята, типу, свободні. І от тут я обратив, ну, почувствовав вот этот запах, що от він чище став воздух. Ну, ну от буквально, от мої відчуття. И потом, кому не говорил, там нашим соседям, они говорят, да, да, точно, точно, вот этот запах исчез. Как? А скажите, пожалуйста, а россияне, когда тут стояли, чи были вони саме з селища, можливо, по, у якийсь бік, чи ховалися, чи ховали техніку серед будинків? Конечно. А, да, конечно, в этом вообще, вот здесь вот, вот стояли посреди дороги, этот, грады их или ураганы, там непонятно. Уши у всех закладывало, они просто стреляли отсюда. САУ вот здесь стояла. Вот там и следы есть, можете пойти снять. То есть они стреляли просто с понад житловых будинков? Ну, вот отсюда стреляли на Борщевую, на Тишки, на Циркуны стреляли. А з гори стріляли по Харкову, в основному. То ви ще нас отоно туди не там гатили тут. Оце тір. Оце я тепер переживаю, щоб зробили то обслідстві. Сапери пройшли, хто на я страшно там кабачки лежать, що там щоб приубрати. Я боюся туди вийти на гору. А, тобто заміновано, да, все через снаряди? А хто його знає? Не, синочок, я не скажу, що воно там вони робили, як вони уходили. Бог його знає. До того не було, а після того, як вони входили, хто на що вони, як вони, може, там пакості стали. Що це не дістає? Да, що нам не повезло, блядь. Бога.